Сотня метрів зрізаного кабелю. З таким крадійським доробком поліція затримала 28-річного одесита на території нафтопереробного заводу. Мисливець за кольоровим металом розповів, що безперешкодно потрапив на об'єкт на власному мопеді. Він побачив покинутий стирчати кінець кабелю і вирішив дістати весь можливий шматок. Саме з ним та купою спеціального інструменту його затримав патруль спецбату поліції. В подальшому на місці викликано слідчу оперативну групу Хаджибеївського відділення поліції та в ході проведення огляду місця події вищезазначений кабель вилучено. За даним фактом внесено відомості за статтею 185.4.1 до єдиного реєстру досудових розслідувань. Наразі триває слідство. Одеський нафтопереробний, який більше 6 років не працює, став привабливим місцем для металевого полювання. Нещодавно, 28 серпня, тут загорілася заводська трансформаторна підстанція. Будинки колишніх нафтовиків на добу залишилися без світла. Тоді місцеві звинувачували чергових крадіїв кабелів і казали, що розкрадання металу на заводі досягло промислових масштабів.